Сучасний дизайн, новітнє обладнання та професійні педагоги. В обласній фтизіатричній лікарні відкрилася школа супергероїв. Наразі за партами 13 школярів та одночасно школу супергероїв зможуть відвідувати до 30 дітей. Щодня в них по 3-4 уроки тривалістю 40 хвилин. Усі учні різного віку. Проте вчителька розробляє уроки так, аби зацікавити кожного. А, до речі, ви знаєте, що морської зірки може бути навіть 40 променів? Парти, м'які меблі, інтерактивна і магнітна дошка, ноутбуки та інтернет. Все, що необхідно для навчання дітей. У такій школі не формальні уроки, а повноцінні. Вчителька каже, діти навіть під час тривалого лікування зможуть отримати якісну освіту. Вони ж тут довго знаходяться, тому просто неможливо їх залишити без навчального процесу. Але от зараз такою технікою, я думаю, це буде взагалі дуже набагато легше. Навіть без підручника це все можна тепер зробити з інтернет-мережі і завдання підібрати для кожного віку окремо. Восьмикласник Сергійко лікується після сухот вже півроку. Після процедур поспішає на урок. Що такі школи існують, навіть не здогадувався. Мене удивила клас, ігрова. Ну тут вчителя добрі, учаться. Тут уроки, тут можна займатися хорошо. Діти в фтизіатричній лікарні різного віку, тому у школі супергероїв два класи. І для старших, і для малечі. Вони мають знати, що вони комусь потрібні. Вони мають знати, що вони такі ж, як усі. Вони не просто хворі діти на туберкульоз, вони просто дітки, які тимчасово відірвалися від свого класу, відірвалися від родини і знаходяться тут у нас. Школи супергероїв створюють обласним коштом. У 2020 році у Дніпрі відкрилися вже 4 класи. Їхній ремонт та обладнання обійшлися в понад 1 мільйон гривень. Ще одна така школа має з'явитися у Кривому Розі. Загалом в Україні їх вже 7. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».